Російська Федерація вкотре атакувала Україну дронами та ракетами. Від постійних обстрілів потерпає Нікопольщина. Минула доба, на жаль, не стала винятком. Також армія РФ вдарила по Херсонщині. Є постраждалі. А у Росії поскаржилися на атаку дронів. Є приліт по нафтобазі та військовому аеродрому окупантів. Тим часом президент США Байден знявся з виборів та запропонував замість себе іншу кандидатуру. А МВС України повідомило прикмети підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Про це, а також про обстановку на фронті, говоримо далі у свіжому дайджесті новин за цю добу станом на 22 липня. У студії для вас працює Анна Ткаченко. Вітаю на каналі «Сейчас». Буду вдячна за підписку та активність на каналі і вперед до ключових новин дня. Отже, ввечері 21 липня ворог кілька разів атакував Нікопольщину у Дніпропетровській області. Як розповів голова обласної військової адміністрації, окупанти били із важкої артилерії по Марганецькій громаді. Дрони «Камікадзе» влучили по Покровській громаді та Нікополю. Пошкоджений приватний будинок, люди, на щастя, цілі. За уточненою інформацією, через вчорашній обстріл Червоногригорівської громади понівечені 13 дачних будинків, авто та лінія електропередач. Вже сьогодні, 22 числа, під ударом опинилася Харківщина. Голова ОВА Олег Сінігубов розповів, що у селищі Руська Лозова під час обстрілу із РСЗВ пошкоджено 2 приватних домоволодіння. А у місті Дергачі внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено заклад освіти. Також упродовж доби окупанти завдали 450 ударів по 8 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 10 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Про це у своєму телеграм пише керівник регіону Іван Федоров. Продовжує ворог тероризувати Донецьку область. У Кураховому Покровського району внаслідок російських атак пошкоджено 2 багатоповерхівки, а у Єрнику, Сонцівці та Курахівці пошкоджено по 1 приватному будинку. Про це повідомив голова ОВА Вадим Філашкін. Під обстрілом був і Краматорський район. У Костянтинівці поранено людину, пошкоджено 12 приватних будинків, багатоповерхівку, 2 крамниці та 3 інфраструктурні об'єкти. Численних обстрілів зазнала Торецька громада Бахмутського району. У самому місті Торецьк загинула людина. Пошкоджено 2 будинки і адмінбудівлю. А у Північному поранено 2 людини та пошкоджено будинок. Всього за 24 години росіяни 30 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Крім того, вночі та зранку 22 липня росіяни здійснили 10 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумщини. Зафіксували 31 вибух, як повідомив керівник апарату ОВА Ігор Кальченко, обстрілів зазнали Хотінська, Миропільська, Білопільська, Краснопільська, Новослобідська, Есменська та Серединобудська громади. На півдні країни теж було неспокійно. На Миколаївщині вчора, 21 липня, внаслідок атаки FPV-дроном на території селища Солончаки Куцурубської громади пошкоджено будівлю та автомобіль. Голова обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, постраждалих, на щастя, немає. Також вже зранку понеділка російська армія вдарила по селу Садове на Херсонщині. В ОВА розповіли, що внаслідок ворожого обстрілу постраждала 71-річна жінка, яка перебувала у будинку. Вона дістала вибухову травму, контузію та уламкове поранення голови. Їй надають медичну допомогу. Далі перейдімо до новин на фронті. Протягом попередньої доби, 21 числа, на лінії бойового зіткнення зафіксовано 117 боїв. Загалом російський агресор завдав по позиціях наших військ та населених пунктах 3 ракетних, 72 авіаудари, 1542 атаки дронами «Камікадзе» і здійснив 4621 обстріл позицій наших військ, 135 з них – із РСЗВ. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. В свою чергу авіація та ракетні війська, артилерія Сил оборони уразили пункт управління, склад боєприпасів, 4 артилерійські системи, 2 засоби ППО, радіолокаційну станцію та 15 районів зосередження особового складу і військової техніки окупантів. Найбільше атак ворога було відбито на Покровському напрямку – 39, в районах Воздвиженки, Новоселівки 1, Новоолександрівки, Прогресу, Калинового та Уманського Донецької області. Крім того, як повідомляє Інститут вивчення війни, російські війська просунулися вздовж лінії Куп'янськ-Сватова-Кремінна на Луганщині, а також під Авдіївкою на Донеччині.
Тим часом українська армія контратакувала біля Глибокого на півночі Харківської області. І до інших новин у світі. У неділю 21 липня президент США Джо Байден опублікував заяву в соцмережі X, де сказав, що відмовляється переобиратися на другий термін президента. Цитую. «Для мене було найбільшою честю в моєму житті служити вам як президент. І хоча я мав намір балотуватися на переобрання, я вважаю, що в інтересах моєї партії та країни для мене краще відійти в сторону і зосередитися виключно на виконанні своїх обов'язків як президента на залишок мого терміну». Кінець цитати. У наступному пості він повідомив, що замість себе на посаду президента США пропонує віце-президентку Камалу Гарріс. Байден звернувся до своїх колег-демократів та зауважив, що він особисто вирішив не приймати номінацію і зосередити свою енергію на виконанні обов'язків президента до кінця терміну. Нині ж поговоримо про те, що відбувається у наших сусідів у Росії. Вночі на понеділок у місті Морозовськ Ростовської області РФ поблизу військового аеродрому пролунали потужні вибухи. Після атаки дронів над містом здійнявся дим. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. От воно горить. Зокрема, на одному із відео після прильоту видно, як підіймається густий стовп диму, і очевидці зазначають, що дрон потрапив у цистерну. В свою чергу, губернатор області Василій Голубєв заявив, що над регіоном нібито знищили 47 безпілотників. Про влучання у повідомленні не йшлося. Натомість російська влада розповіла про падіння уламків. Крім того, у місті Туапсе вранці 22 липня прогреміло близько 5 вибухів. Вони долинали з боку місцевої нафтобази. Про це повідомляють телеграм-канали. От це зрив. Там щось зірвалось. Агентство ТАСС із посиланням на главу Туапсинського району Краснодарського краю повідомляє, що система ППО нібито вразила 8 БПЛА у районі Туапсе на Кубані. А постраждалих, за його словами, знову ж таки, немає. Внаслідок атаки дронів у місті пошкоджено нафтобазу. Там після влучання зайнялася пожежа на площі 50 квадратів. Ну, а поки весь цей вогонь там вгамовують, будемо рухатися далі. Українські правоохоронці встановлюють особу та місце перебування чоловіка, який може бути причетним до вбивства колишньої нардепки Ірини Фаріон. Так, Міністерство внутрішніх справ оприлюднило фото і прикмети підозрюваного. Вік – приблизно 20 років, зріст – 170-180 сантиметрів, худорлявої статури. На момент скоєння злочину чоловік був одягнений у спортивні штани темного кольору, чорну кофту із довгим рукавом, зверху якої була футболка червоного кольору із білими смужками на рукавах та написом білими латинськими літерами на лицевій стороні. На голові він мав панаму темного кольору із емблемою по центру, із широкими полями. На ногах білі високі шкарпетки, кросівки червоно-чорні із білою підошвою. На руках – червоні рукавиці. У міністерстві додали, що якщо хтось володіє інформацією, яка допоможе ідентифікувати особу та встановити місце перебування зловмисника, тоді необхідно зателефонувати за номерами телефонів, які ви нині бачите на екрані, або оперативну лінію 102. Крім того, у відомстві закликали українців не вживати жодних заходів для самостійного затримання розшукуваного чоловіка або схожої на нього особи. Нагадаю, що на українську мовознавицю, політикиню та громадську діячку 19 липня було скоєно замах. Невідомий чоловік просто на вулиці здійснив постріл, смертельна куля потрапила в голову. Жінку одразу доправили до лікарні, де медики зробили операцію та помістили постраждалу під апарат ШВЛ. Однак за кілька годин стало відомо, що пані Фаріон відійшла у засвіти. 21 липня у Львові пройшла церемонія прощання. На цьому, шановні, у мене все. Я вам дякую за довіру і сподіваюся на фідбек. Свої думки, оцінки, прогнози, будь ласка, висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки та підписки на канал «Сейчас». До зустрічі у нових дайджестах. Ще побачимось.